Олександр Корнієнко, перший віце-спікер парламенту, заявив, що вони тестують президентську республіку. Ну, він, мабуть, забув сказати, що офісну президентську республіку вже півтора роки, прикриваючись війною, у нас просто йде повний дерибан всього, що тільки можна. Шурма, який 320 мільйонів гривень вивів на компанії свого брата, які отримували гроші за вироблення електроенергії через сонячні електростанції на окупованій території. Гетьманцев є ворогом українського народу, він багато років був помічником Сівковича, якого офіційна Служба безпеки України розшукує за державну зраду, а його помічник сидить головою фінансового, податкового та митного комітету. Гетьманцев має піти у відставку разом з Маркаровою, з Єрмаком і зі всіма, ось, з Татаровим, Шурмою. Там довгий список відставок, але більшість цих відставок може бути зроблена одним підписом президента України. Це дуже просто. Було б тільки бажання. Було б тільки бажання боротися з корупцією в своєму найближчому оточенні.